Вітаємо! До вашої уваги радіопрограма телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС. Герої нашого часу». Біля мікрофону Ілона Корлюга. Героїв у нашій сьогоднішній розповіді багато, адже повертають здоров'я нашим захисникам ціла когорта янголів у білих халатах, у яких практично немає вихідних та святкових днів, бо хвороби і поранення на календар не зважають. Лікарі і медичні працівники у цьому відділенні кидають виклики одним з найтяжчих та, на жаль, дуже поширеним захворюванням – інсультам, тобто гострим порушенням мозкового кровообігу. Ця титанічна праця покладена на працівників ангіоневрологічного відділення клініки нейрохірургії і неврології військово-медичного клінічного центру Південного регіону. На фронті існує поняття «золота година». Це час, за який пацієнту мають надати спочатку домедичну, а потім і первинну медичну допомогу. Згодом після стабілізації пацієнта його направляють до найближчого медичного закладу. Пізніше – до центральних військових госпіталів, зокрема і до Одеси. Ця ж «золота година» є вирішальною і стосовно пацієнтів ангіоневрологічного відділення військово-медичного клінічного центру Південного регіону. Саме тому лікарі і медичні працівники завжди мають бути поблизу. Це важко, але це їхня робота. Лікування інсульту та інших судинних патологій – парафія цього відділення. Тут надають спеціалізовану медичну допомогу із застосуванням комплексних методів лікування, ранньої відновлювальної терапії, науково-дослідної роботи, проведенням військово-лікарської експертизи. Відділення було створено у 2007 році. Подібні є лише у Києві та Львові. За словами начальника ангіоневрологічного відділення, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Віктора Тещука, проблема гострих порушень мозкового кровообігу на сьогодні є дуже актуальною. Кожних 2 секунди у світі хтось захворює на гостре порушення мозкового кровообігу, на інсульт. Кожних 6 секунд хтось помирає від інсульту. В Україні щорічно реєструється від 100 до 120 тисяч інсультів. Через то у всіх країнах світу проблема інсультів являється світовою епідемією. З кожним роком кількість інсультів зростає. Крім того, зростають випадки, які супроводжуються глибокою інвалідністю. Нині пацієнти з такими захворюваннями стають все молодшими. Як показує практика, у зоні ризику багато військовослужбовців, котрі виконували поставлені завдання в зоні проведення АТО та ООС, розповів ординатор ангіоневрологічного відділення Олександр Бендяк. Всі психоемоційні перевантаження, які вони переносять в ООС і в АТО, переносили, вони впливають на психічний стан, на нервову систему і на їхній загальний стан, що провокує виникнення різних захворювань, в тому числі і гострих порушень мозкового кровообігу. Зараз ви як себе почуваєте? Набагато краще. Лікарі, ангели-хранителі наші, вони мене поставили на ноги. Я думав, що буду цим інвалідом. Не будете. Молоді вони сильні. Дякую. Це нині Володимир Васильєв посміхається. Ще місяць тому, до початку лікування в ангіоневрологічному відділенні, ситуація була геть іншою. Протягом останнього року юнак проходив військову службу за контрактором у 406-й окремій артилерійській бригаді імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова Військово-морських сил Збройних сил України. Обіймав посаду стрілець. У складі бригади брав участь в ООС. Вже повернувшись після виконання бойових завдань, раптово відчув себе зле. Я пробув вдома вже два місяці. Проснувся і хотів встати, і в цьому відмовила рука, нога, все. Пацієнти з профільними захворюваннями потребують особливого, вкрай ретельного догляду. Цим опікується весь медичний персонал відділення – від начальника до санітарки. Своїх колег начальних відділення Віктор Тищук дуже цінує. У нас щодня проводяться обходи наших пацієнтів, деколи по декілька разів на день. Значить, важких пацієнтів ми відвідуємо інколи кожну годину, інколи перебуваємо біля них, скільки необхідно цього часу. Для нас не існує ні суботи, ні неділі. Робота надзвичайно специфічна, персонал у нас відбір проходить, як то кажуть, природній. Тобто, хто може у нас залишатися, той залишається. Це безмежно віддані люди, віддані Україні, віддані свої спеціальності. Це люди, які заслуговують на велику повагу. Завдяки їм повернуто вже за час перебування мене в Одесі повернуто і тисячі життів людських.
І слова вдячності пацієнтів – найкраще тому підтвердження. Пані Наталія, або як її ще називають побратими, мамка, на сході України з 2016-го. Вона не сумнівається, що завдяки зусиллям лікарів одужає швидко, адже скоро чергова ротація. Дуже хороші лікарі, і питань немає. Дуже завідувачі. І хороші всі, так, да, дійсно. Уважні дуже сильно до пацієнтів. Лікар вищої категорії, невропатолог Микола Васильович Добренко у професії з 1984-го. У цьому відділенні практично з моменту його заснування. Колись він рахував своїх пацієнтів, але лічити вже покинув, адже надто їх багато. І останніми роками, на жаль, його робота поповнилася новою категорією. Я зупинився на 867 тисяч, 367 або 363. Тут хлопці поступають. Зараз на протязі останніх 4 років це люди, які дуже важкохворі. У нас пішли молоді інсульти, пішли травми черепно-мозкові. Тут мінно-вибухові травми, акобаротравми, струс головного мозку і ще великий стрес сумасшедший. Люди, які кожен день ходили під смертю, і за цього треба їх дуже-дуже ретельно дивитися, ретельно відновлюватися. Всі вони сповнені відчайдушної і головної в житті кожного медичного працівника мети – порятунку людського життя. Але врятувати мало. Слід допомогти стати на ноги, переконана і Людмила Соломатіна. В нашому відділенні не відпочинеш, завжди в тонусі. Ну, знаєте, є таке прислів'я. Очі бояться, руки роблять. Приємно, коли пацієнт видужує. Коли навіть на обхід відділення проходить, і от пацієнт каже, що мені краще, зразу як, знаєте, крила ростуть. Янголам у білих халатах без крил аж ніяк не можна. Медична сестра-санітарка – це люди, на тендітні плечі яких лягає левова частка процесу лікування. Догляд та постійна морально-психологічна підтримка – їх щоденна і цілодобова турбота. А відтак і запорука одужання. Вони, як невтомні бджілки, працюють практично не зупиняючись. Саме тому випадкових людей тут не буває. І досвід проходить через важку, часто виснажливу працю. Людмила Соломатіна – медична сестра відділення. Віддала їй вже 22 роки. Пацієнти, як би так сказати, не молоді. Ці пацієнти потребують більше уваги. Більше хочуть поговорити, щоб їх вислухали, потримали за ручку, заспокоїли. Часто лежать хворі, які не можуть стати, вони навіть не можуть їсти самі. Медсестра повинна бути, перш за все, доброю. Якщо в неї немає доброти, чуйкості, то взагалі в цій професії не зможе працювати. Стараємося не показувати, що в нас твориться. Ми ж всі люди, медсестри теж люди. У кожного є такі проблеми, можливо, вдома, але всюди приходиш через поріг і посміхаєшся. За словами начальника відділення, лікарі розуміють складність процесу лікування і відновлення. І, як то кажуть, тримають руку на пульсі постійно. В них життя ділиться на життя до інсульту і життя після інсульту. І ми намагаємось поліпшити якість життя в них. Ми привчаємо своїх пацієнтів до життя, до відповідної дієти. І намагаємось їм допомогти в той час, коли вони у нас знаходяться, і після виписки. Тож колишніх пацієнтів у цих медичних працівників не буває. Саме тому люди відчувають турботу і після виписки, розповідає учасник бойових дій Олександр Ратушняк. І мені подобається тут обслуговування і весь медичний персонал. Ніколи не відмовляється дати якусь будь-яку допомогу. Консультаційно, там, припустимо, чи як поступити в тому чи іншому становищі. Він завжди говорить, приходьте до мене, ми все подивимося і виявимо вашу проблему. Віктор Йосип питається, як ваші справи? Шутку там можеш спитати, там, щоб людину розвеселити, що він бачить, що він в якомусь не тому гуморі. Місцестри підбив, там інколи підбадьорюють. Від інсульту ніхто не застрахований. На знання, вміння та досвід лікарів ангіоневрологічного відділення повністю покладаються і колеги, що є найвищим ступенем довіри та мірилом професійних якостей. Ігор Антіпов кількадесят років очолював пульмонологічне відділення цього госпіталю. По швидкій допомозі я був
госпіталізован в це відділення з діагнозом інсульт. Це відділення самого високого рівня медичної допомоги, починаючи від начальника відділення, закінчує медсестрою цього відділення. Дуже високий рівень обстеження больних, дуже великий рівень діагностики і також лікування. Дуже велика подяка персоналу цього відділення, які дуже чуйно відносяться до хворих, допомагають, і я дуже їм вдячний. Пацієнти вдячні своїм рятівникам і за індивідуальний підхід до кожного, і за консультативне супроводження після стаціонару. Зі свого боку, лікарі-неврологи будуть вдячними за хоч трішечки менший обсяг роботи. Віктор Тищук наголошує, що завжди слід пам'ятати про так звану золоту годину і негайно звернутися по допомогу, якщо є порушення асиметрії обличчя, головний біль, головокружіння, слабкість в кінцівках, порушення координації рухів, порушення мовлення. Якщо виникають ці ознаки, необхідно дзвонити на 103, викликати карету швидкої медичної допомоги. Тож слід пам'ятати, що багато в чому стан здоров'я пацієнтів залежить від них самих. А ми знову біля вже усміхненого Володимира Васильєва, котрий ніяковіє, сором'язливо розповідаючи про службу на нулі. Ми стали універсальними солдатами. Ми навчились всьому. Це німці стали більше. Особливо близьких, це в першу чергу, там, хто знаходиться з тобою рядом, твоя підтримка. Там, навіть воду, звичайну воду даже цінить, тому що коли хочеш води, її немає, це тяжело. Все, всьому розумієш ціну просто. Перебування на війні – складне випробування для кожної людини. І враховуючи це, проблем із здоров'ям внаслідок цього не уникнути. Але навіть знаючи це, Володимир не обрав би для себе іншого шляху. А лікарі й медичні сестри, попри усі складнощі своєї професії, виснажливий графік, нарікання рідних на брак спілкування, недостатню увагу з боку держави щодо фінансування та оплати праці, також не звертають з колись обраного шляху. Це вірність своєму обов'язку захищати країну і стояти на варті здоров'я кожного українця – запорука нашої перемоги над всіма ворогами. Нехай ваша невтомна праця і турбота повертаються до вас сторицею. Низький уклін і безмежна шана вам, янголи у білих халатах. Майже 10 років поспіль політичні агенти Москви в Україні лякали громадян загрозами від членства у НАТО. Тому, коли Росія прийшла до України з війною, ми були змушені зустрічати ворога на самоті. Але сьогодні ми маємо міцну підтримку з боку країн НАТО та цього могутнього союзу в цілому. Сьогодні ми знаємо ціну справжньої дружби. Україна та НАТО разом проти агресора. Ви слухали програму телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС. Герої нашого часу», присвячену лікарям та медичним працівникам ангіоневрологічного відділення Військово-медичного клінічного центру Південного регіону. Для вас працювали ведуча Ілона Королюга та звукорежисер Сергій Яблучний. До наступної зустрічі!